Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 9 липня. У студії працює Олександра Балух. Які ж матеріали підготували для вас мої колеги сьогодні, дізнайтеся далі. Попрощались. В Ужгороді поховали загиблих військових. Реформа у дії. Зміни у судовій системі. Адреналіновий відпочинок. На Мукачевщині відбувся H&M Quest Cup 2018. Картинг на Закарпатті. Як розвивається цей вид спорту в області? Боротьба за першість. У Тячеві відбувся Кубок Тересви із волейболу. Минулої доби противник 21 раз відкривав вогонь по позиціях операції об'єднаних сил, більшість із яких на Донецькому та Маріупольському напрямках. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Російські окупаційні війська порушували встановлене перемир'я майже по усій лінії зіткнення. Ворог вів вогонь із застосуванням гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За поточну добу втрат серед захисників України немає. За уточненими даними розвідки, двоє російських окупантів отримали поранення. 6 липня на Рівненському полігоні під час військових навчань загинуло троє військовослужбовців 128-ї бригади. Ще дев'ятеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба сухопутних військ Збройних сил України. Усі постраждалі – бійці із підрозділу, що дислокується на Закарпатті. За попередніми даними, стався вибух мінометів. Наразі бригадні тактичні навчання призупинені. Призначено службове розслідування, за результатами якого можна буде робити висновки, що ж сталося на вогневій позиції, йдеться в повідомленні. В Ужгороді попрощалися із загиблими бійцями. Подробиці у сюжеті далі. Нині посяг час і на віки віки. Від горя не тямиться мати, яка ховає свого сина. Сьогодні в Ужгороді прощаються з двома загиблими на Рівненському полігоні. Провести військовиків в останню путь прийшли побратими, волонтери та небайдужі містяни. Побратими військовиків, які бачили трагедію, без сліз не можуть говорити про той злощасний день. Страшно було. Там багато хлопців поранених. Спомнити дуже тяжко. Шок, паніка після вибуху. Перев'язали всіх поранених, встигли перев'язати до приїзду медиків. Картина дуже жорстка була. За офіційною версією Міноборони розірвало міномет «Молот». Його після трагедії вже заборонив використовувати на навчаннях президент Петро Порошенко. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що вибух міг статися через подвійне заряджання. На думку слідства, міномети працювали без запобіжників, що спричинило змогу подвійного заряджання. Вибух відбувся відразу після чергового заряджання. Характер та обставини розриву міномету також на це вказують. Самі ж військовослужбовці кажуть, що міномет перед випробуванням ремонтували та оглядали перед застосуванням. Зіпсувався, міна не залізала, там проблема була. Він перший раз після ремонту, ось ми там, де були на позиції, в 17-му році ми з нього не стріляли. Він після капітального ремонту, як казати, ми ще перед виїздом привели, зробили технічне обслуговування, там помастили, прочистили все перед виїздом. Що стало причиною трагедії, з'ясовує слідство. Однак двом загиблим ужгородцям Валерію Тихоновському та Дмитру Власову назавжди залишиться 40 та 22. Усі вони були досвідченими бійцями, які воювали на сході України. Людина була дуже розумна, грамотна, знав дуже комп'ютерну справу. Йому пояснювали, сідай, працюй з документами, але він відмовлявся. По Тихановському капітану служив він ще з 90-х років. Коли почалася збройна агресія в 2014 році, змушений був призватися. Прийшов він такі також запеклі участки Донецької області, як Дебальцево. Валера – це був мій підлеглий, я його взяв в Ужгородський військовий комісаріат. Мов відділ – це дуже порядна людина і дуже порядна сім'я у нього. Залишилась дружина і донька. Ще з одним загиблим на полігоні на Рівненщині 43-річним Юрієм Пешкарем прощатимуться на Перечинщині завтра, 10 липня.
У понеділок 9 липня офіційно набрало чинності рішення Євросоюзу про виділення Україні мільярда євро в якості макрофінансової допомоги. Подальша макрофінансова допомога буде залежати від прогресу в запобіганні корупції, а також від прогресу програми МВФ, йдеться у повідомленні. Меморандум про взаєморозуміння буде включати зобов'язання щодо посилення управління адміністративних можливостей та інституційної структури для запобігання корупції. Після кожної виплати комісія публічно буде звітувати про виконання умов, зокрема щодо запобігання корупції. Нагадаємо, 9 березня Європейська комісія офіційно затвердила пропозицію щодо нової програми макрофінансової допомоги для України на суму до мільярда євро для підтримки економічної стабілізації та структурних реформ. Новий закон про валюту набере чинності у лютому 2019 року. Згідно із ним, у рамках нових правил банки зможуть проводити валютні операції без додаткових ліцензій, отримувати кредити у нерезидентів без їхньої реєстрації, інвестувати кошти за кордон без індивідуальних ліцензій НБУ. Також закон скасовує встановлений для бізнесу максимальний термін розрахунків за експортно-імпортними контрактами в межах 180 днів і санкції за порушення у вигляді штрафу в розмірі 100% суми операції заборони на проведення зовнішньоекономічної діяльності. Окрім того, новий закон скасовує валютний контроль дрібних розрахунків, залишаючи тільки чинний фінансовий моніторинг операцій в сумі із 150 тисяч гривень. Водночас набрання законом чинності не означає автоматичне скасування існуючих на ринку обмежень НБУ. На якому етапі впровадження судової реформи в Україні, журналістам розповіли самі учасники цього процесу. Згідно зі змінами, суддя повинен пройти так звану перекваліфікацію. Як це відбувається, інформував суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Юрій Дору. Про що ще говорили на прес-конференції у сюжеті моїх колег. 2 роки тому в Україні стартувала одна з найголовніших реформ, а саме судова. Її основа полягає в так званій перекваліфікації суддів всіх рівнів судових інстанцій. Суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Юрій Дору нещодавно приїхав з Києва, де пройшов перший етап кваліфікаційного оцінювання. Під час прес-сніданку, організованого Комітетом виборців України, який стежить за реформуванням судової гілки влади, останній поділився враженням від пройдених іспитів. Перший етап, це який я проходив минулого тижня, кваліфоцінювання полягає у складанні тестових завдань і написанні практичного завдання. На тестові завдання суддям дають 2 години. Що ж до практичного, яке полягає у вивченні справи та винесення по ній рішення, суддя повинен вкластись у 5 годин. І якщо у першому випадку часу для написання вистачає, то у другому завданні, за словами закарпатського судді, часові рамки обмежені. Більше того, програмне забезпечення, на якому складається іспит, не завжди надійне, і, власне, це мав нагоду перевірити на собі Юрій Дору. Був збій роботи Ліги, закон та Верховної Ради, ресурсів, якими ми користуємося при написанні рішень та підготовки справ. Якщо говорити про себе, то в мене так Ліга й не запрацювала. Півгодини мені там під час написання практичного завдання пробували, ходили персонал Вищої кваліфкомісії, які здійснюють технічне обслуговування, налаштувати, здійснити спробу налаштувати Лігу, так мені не налаштували. Верховна Рада працювала, не настільки вона працювала, як би хотілося. Технічний збій, на думку судді, може мати негативні наслідки щодо результатів, зокрема, практичного завдання. Натомість результатами тестового завдання, які були оприлюднені цього дня, залишився задоволеним. Що ж до судової реформи в цілому, то каже, ставиться до неї нейтрально, є свої плюси, однак завжди з цим знайдуться і мінуси. Не можу сказати, що я тішуся від того, що маю можливість спати по 2-3 години на добу і вчити 750 питань за 3 тижні. І, крім того, розглядати справи, відверто кажучи, це значний стрес. Наступним етапом перекваліфікації стануть психологічні тести на професійну придатність, а заключним завданням є співбесіда з представниками Вищої кваліфікаційної комісії. Якщо ж суддя не упорався з попереднім завданням, перейти до наступного, згідно правил оцінювання, він уже не може. А це означає, що перекваліфікацію представник Феміди не склав. Як наслідок, це дає підстави для його звільнення. Актуально про боротьбу зі сміттям в області. Є необхідні зміни до програми поводження із твердими побутовими відходами у Закарпатській області на 2016-2020 роки. Ухвалення змін депутатами облради забезпечить проведення конкурсного відбору інвестиційних проєктів, спрямованих на вирішення екологічних, санітарних та соціальних проблем в області шляхом провадження поетапного будівництва нових сміттєсортувальних, сміттєпереробних комплексів та сучасних полігонів на території області. За словами автора проєкту, прийняття цього проєкту рішення приведе у відповідність порядок використання коштів обласного бюджету на реалізацію інвестиційних проєктів.
Закарпаття монетизують частину зекономлених житлових субсидій. Загальна їхня сума, яка підлягає поверненню до державного бюджету, складає 86 мільйонів гривень. Зокрема, за електропостачання – 1,5 мільйони, газ – більше ніж 81,5 мільйон та за водопостачання – майже 3 мільйони гривень. Частину невикористаної закарпатцями субсидії, загалом 22 мільйони 800 тисяч гривень, монетизують, тобто перерахують на особовий рахунок. Середній розмір монетизованої субсидії до виплати одержувачу субсидії за електропостачання постачання становить 133 гривні та за газ 648 гривень. Нині загальна кількість закарпатців, у яких на рахунках залишилася частина невикористаних субсидій, складає понад 35 тисяч осіб. Це на 5 тисяч менше у порівнянні з попереднім роком. Для отримання коштів жителям краю слід до 1 вересня особисто написати заяву в органи соцзахисту населення за місцем проживання та подати довідку про банківські реквізити. Там також можна дізнатися про конкретні суми виплат. На Ужгородщині трапилася смертельне ДТП. 9 липня вночі у селі Сторожниця водій автомобіля «Рено», повертаючись із риболовлі, не впорався із керуванням та допустив зіткнення з бетонною опорою. Авто кілька разів перекинулося. 40-річний водій транспортного засобу, житель села Біле Харківської області, помер у кареті швидкої медичної допомоги, а пасажири – 32-річна жителька села Сторожниця та 30-річний харків'янин – отримали незначні тілесні ушкодження і після того, як отримали медичну допомогу, покинули лікарню. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. У Мукачеві затримали 28-річного чоловіка, у якого під час поверхневої перевірки виявили шприц із кристалічною речовиною жовтого кольору, зовні схожою на наркотичну. Попередньо за вчинене правопорушення громадянину загрожує відповідальність згідно зі статтею 309 Кримінального кодексу України. На Міжгірщині розпочали реконструкції музею лісу та сплаву на Чорній ріці, що знаходиться на території Національного природного парку «Синевир». Підрядна організація, котра ще минулого року виграла тендер на відновлення музею, уже завезла важку техніку і почала роботи, зазначає голова ОДА Геннадій Москаль. Паралельно йде заготівля необхідної для реконструкції деревини. Оновлену пам'ятку букурашів планують відкрити ще цього року. Нагадаємо, що єдиний такий у Європі, один із двох у світі музей зазнав значних пошкоджень під час катастрофічних паводків у 1998 та 2001 році. І спортивний азарт, і активний відпочинок. На Мукачевщині цими вихідними відбувся Can-Am Quest Cup 2018, захід, на якому любителі квадроциклів випробовували свою техніку на міцність. Водночас і самі отримували масу позитивних емоцій. Завдання команди – за допомогою GPS-навігації знайти відповідні точки. Чим їх більше знайдуть учасники і чим швидше вони це зроблять, тим більше шансів у команди на перемогу. Тож, наскільки складним виявилося завдання для учасників змагань – дивіться далі. До початку змагань ще кілька годин, та учасники вже зібрались на стартовому майданчику. Оглядають техніку, чи все до ладу, та психологічно налаштовуються на перемогу. Хоч кажуть, це для них не головне. Ми знаходимо, прежде всего, спілкування з колегами. А победа – це приємний бонус за участь. В Дніпрі були, в Харкові були, в Запорожжі. Ну, от зараз добрались сюди. Екстрім. Це не передати словами удовольствие від поїздок на квадроциклах. Особенно здесь горы, красота, свежий воздух. Can-Am Quest Cup. Для учасників це і змагання, і відпочинок водночас. Цього року взяти участь у квесті приїхала рекордна кількість любителів екстриму з усієї України. Люди з'їхалися з України, з Запоріжжя, з Мелітополя, з Києва та Одеси. Звісно ж, закарпатські любителі квадроциклів, клуб «Квадросектор Закарпаття». Квест проходить у нас уже вдруге. Маємо надію, що стане доброю традицією і на майбутнє. Кожна команда складається з трьох екіпажів і формується вона шляхом жеребкування. В чому конек цього всього? Всі з різних городів. Они едут после жеребьевки, не знают, кто с кем будет. Может попасться Львов, Донецк, Одесса, то есть команда. Команда состоит из трех человек. Они знакомятся, уже, вот это второй год, когда идут, они практически уже друг друга все знают.
Завдання для команд – знайти найбільшу кількість точок, що розкидані в радіусі 20 кілометрів. Це такі собі мітки на каміннях або деревах. І біля них сфотографуватись. Не видно цифру, не видно. Обернися! Розворачуйся! Саме головне – це навігація. Тобто, якщо ти добре орієнтуєшся в навігації і можеш вибрати правильну тропу, то, в принципі, квест створений так, щоб любой начинающий, не на подготовленном. Вот у меня полностью стоковая техника. Вот как она идет с завода, ничего другого, кроме навигатора, здесь нет. И если с умом подъезжать к точке, с умом ее находить, то, в принципе, можно на любом квадроцикле это сделать. Я ощущаю прилив адреналина. Этот адреналин потом через 2-3 часа даже не успокаивается в крови, ну, после соревнований. Естественно, общение с коллегами по увлечению – это огромный бонус. І ось перша команда вже готова до старту. Рев моторів і вперед до перемоги. Щоб знайти усі 49 точок, часу командам знадобиться не менше 4 годин. Та чи пройдуть учасники приготовані їм випробування? Ми також вирішили відчути себе учасниками змагань і спробуємо знайти першу точку. Першу точку шукати довелось недовго, та як виявилось, ми тут не перші. Одна з команд вже на шляху до перемоги. Да, ми вже сфотали, все нормально. Все просто. За кілька кілометрів наступна точка. Знайомимось з наймолодшим учасником змагань. 14. Ти в першому парашуті? Ні. На розмови у спортсменів часу немає. Щоб під'їхати до цієї точки, без допомоги інших учасників команди не обійтись. Все, ми беремо. Спасибо. Кожне таке завдання – справжнє випробування для нервів, перевірка сил та, головне, формування командного духу. Ця точка одна з найбільш складних, але, як бачимо, для учасників змагань немає нічого неможливого. Спортивний азар, купа емоцій, драйву та зашкал рівня адреналіну в крові – все це канам Quest Cup. Усіх учасників об'єднує любов до екстриму та бажання бути у постійному русі. Тут традиційно усі радіють, що зустріли однодумців, готових один одному прийти на допомогу будь-якої хвилини. Картинг – не тільки екстремальна розвага, а передусім вид спорту, який розвиває координацію та швидкість реакції і логічне мислення, стверджують професійні пілоти, члени Федерації картингу Закарпатської області. Спортсмени кажуть, картингісти регулярно посідають призові місця на чемпіонатах, як в Україні, так і за кордоном. Попри те, що вдома не мають жодних умов для тренувань. Більше з цієї теми у сюжеті моєї колеги. Виповнилося 4, саме час сідати за кермо. Принаймні так стверджують професійні спортсмени, учасники Федерації картингу Закарпатської області. Пілоти кажуть, попри те, що словом «картинг» одразу асоціюється гоночний автомобіль та крива траса, цей вид спорту доволі безпечний. Це такий вид спорту, якби він на 4 колесах, да? Тобто він має вже якусь точки, 4 точки опори. Але є також випадки, що можна десь поранитися, десь щось зробити, але це менш травмований вид спорту, припустимо, як мотоцикли або там якийсь мотокрос. Учасниками Федерації картингу у Закарпатті є близько 30 пілотів, наймолодшому з них 4. Попри те, що вдома автогонщики не мають жодних умов для тренувань, всі вони регулярно займають призові місця на чемпіонатах як в Україні, так і за кордоном. Займаюся картингом 2 роки. В цей спорт мене привів батько. Тато мені розказував, як правильно входити в поворот, виїжджати. Так я добився доброго результату. Щоб удосконалювати свою майстерність, пілоти змушені постійно їздити на найближчі картодроми, які знаходяться за межами нашої області, а то й країни, що тягне за собою немаленькі витрати. Ми тут майже не збираємось, тому що ця траса не предназначено для спортивних іменно. Це для прокатного, ще дітям можна трошки покататись, попробувати. На жаль, для таких, як бачите, зараз вже тут поломка, тому що не витримує техніку, тому що це крива траса. Вона для таких швидкостей, яка ця техніка розвиває, вона не предназначена. Це траса на професійному рівні не дає змогу тренуватися. Ми, як зазвичай, їздимо чи то за кордон, чи то в Київ, на інші такі більш нормальні пристосовані траси,
де можна практикуватися, настраювати техніку. Це ж все ж час, гроші. Спортсмени кажуть, своїми силами намагаються розвивати цей вид спорту у нашій області. Знайшли майданчик, власноруч його обладнали. І хоч кількість бажаючих поганяти з часом тільки зростає, на жаль, їхніх зусиль занадто мало, щоб збудувати професійний картодром. Майданчик вже використовуємо цей 2 роки. Навозили шини і це все зробили, трошки упорядочили. Це все за власні кошти, хто ходить у громадську організацію. І якби хочемо тут далі розвиватися. Я дуже радий, що картинг знову на Закарпатті, скажімо, вожив, тому що були такими. Ми їздили, я їздив це з 99-й, 2001-й. Потім був такий, пауза була, потім 2006-2007 там люди, з 2007-го знову не було картинга. Зараз, 2 роки тому, ми ентузіасти, ми рішили, ми об'єднались, створили федерацію, спочатку клуб, потім федерацію картинга. Учасники федерації картингу кажуть, бажаючих поганяти і справді вистачає, та через непридатність траси такий вид спорту, як картинг в Закарпатті, не просто не розвивається, а можна сказати відсутній. Пілоти сподіваються, що врешті-решт відродженням картингу у нашій області зацікавиться і влада. А будівництво професійного картодрому дасть можливість маленьким гонщикам у майбутньому завойовувати призові місця на чемпіонатах світу. На спортивному комплексі «Арена Тячі» відбувся відкритий кубок Тересви з волейболу серед чоловічих та жіночих команд. За перемогу боролися команди із Тересви, Нижньої Апші, спортсмени із Дубового і села Ганичі. 2 жіночі колективи, а також запросили волейболістів із сусідньої Румунії, місто Баямари. Турнір пройшов за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Були на змаганнях і ми, тому далі детальніше. Волейбол на Тячівщині чи не найпоширеніший вид спорту. Майже у кожному населеному пункті є своя команда, а подекуди і не одна. Так цього разу у спортивному комплексі «Арена Тячів» відбувся Кубок Тересви. Турнір відбувається вперше. Надіюся, що він стане у нас постійним. У Тересві дуже добре розвинутий футбол, але волейбол є. Люди ходять, грають в волейбол, але дуже невелика кількість. У змаганнях взяли участь команди із Тересви, із Нижньої Апші, спортсмени із Дубового, волейболісти із села Ганичі, а також 2 жіночі колективи. У нас він, мені так кажеться, що рівень гри при такому возрасті достатньо високий, скажімо так. В нашому районі є багато команд, ви вже побачили, це ще не є всі команди, але всі стараються досягнути певних результатів. Ми раді участвувати в цьому турнірі. Це продовження, так би сказати, наших турнірів, що проводяться в Дубовому, бо проводився і Кубок Шеверів, і Кубок Тересянської долини. А це от з'явилася нова команда Тересу, яка організовує свій турнір, в якому ми будемо брати участь, і він буде в календарі, в спортивному календарі спортивних змагань. Організатори турніру також запросили команду із сусідньої Румунії, місто Баямари. Наша команда грає ще з 2000 року, тому ми так і називаємося «Друзі 2000». В Україні ми вже вп'яте, а в цьому турнірі бажаємо, аби перемогу здобули найкращі, але краще нас немає. Учасники турніру зізнаються, волейбол на Тячівщині популярний здебільшого серед старшого покоління. Молодь сьогодні спортом не цікавиться. І саме таким чином вони намагаються популяризувати цю гру у районі і залучити якомога більше молоді до здорового способу життя. Молодь побачила, що всі приходили, хтось зацікавився, тому молодь у нас немає, тільки такі старші люди, всі від 30 і вище, мало хто приходить, так не зацікавлені. Це отак, як показний рівень волейбольний. Ми вовлікаємо в цей процес, стараємося вовлікати чим більше молоді, щоб було нам заміна. У результаті запеклих змагань на 3-й позиції спортсмени із Тересви, 2-е місце посіла команда із Нижньої Апші, а переможцями стали волейболісти із Румунії, місто Баямари. Учасників нагородили грамотами, найкращим вручили кубки. Турнір відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Закарпаття – край, куди щороку приїжджають тисячі туристів. Когось приваблюють історичні пам'ятки, а хтось їде милуватися природою. Зелений туризм стрімко розвивається, кажуть організатори відпочинку. Людей щороку усе більше. Як приймають гостей із усієї України на Тячівщині, знає Євгеній Пасічник.
Закарпаття – мальовничий та приваблюючий край для туристів. У минулому 2017 році наш регіон відвідало 2 мільйони гостей. Рік став рекордним по кількості. Активно працюють над розвитком туризму і на Тячівщині. Є й багато наших, приїжджають з Дніпропетровщини, з Одещини, з Києва приїжджають люди. Хто вже був, ті приїжджають. Хто попробував, ті приїжджають, вертаються до нас. Люди задоволені. Задоволені природними умовами, хороша природа, задоволені проживанням, задоволені чистотою. Пан Віктор каже, приїздять відпочивати не тільки українці. Чимало гостей щороку з Угорщини, Словаччини, Чехії, Польщі. Всіх без винятку манить краса Закарпаття. Розповіли нам і про вплив державної політики на туристичну сферу. Наскільки сприяє, ми ще якось того не відчували, скажімо так. Ми просто нічого не просили, скажімо, не зверталися. Чесно кажучи, що не будемо казати, що вони відмовляли, або останнім часом почали контактувати з районним нашим відділом туризму, так? В принципі, що особливо якогось такого контакту у нас немає, чесно кажучи. Для відпочиваючих організовують різноманітні екскурсії, прогулянки туристичними стежками. Переконують, що на Закарпатті є чимало цікавих місць, які варто побачити. Працівники відпочивального комплексу кажуть, максимально намагаються наблизити рівень обслуговування та надання послуг до європейського. Не забувають дбати тут і про найменших гостей. От для дітей ми маємо майданчик дитячий, хороший, обладнаний повністю. Для дітей басейни розширяємо, тому що інколи буває стільки дітей, що не поміщається на тому майданчику. Тому ми його розширяємо. В основному приходять з діточками. А діточки для чого? В басейні дуже багато в басейн діточок ходить дітей. Різного віку. Причому басейн у нас зроблений під уклоном, що спочатку маленька водичка, що можуть і менше діти поплавати, не зразу глибоке. Планують невдовзі на території комплексу відкрити і соляну шахту для оздоровлення. Одночасно в ній зможуть перебувати близько сотні людей. Вона буде знаходитися на глибині близько 100 метрів. Зараз проєкт на стадії експертизи. Пройде експертизу, ми можемо починати будувати будівельні роботи всі потім. Ми тільки підготовчі роботи зараз робимо, підготовчі роботи, які можливо. Сіль відповідає, сіль дуже подібна до солотвинської солі. Властивості всі солотвинської солі має, скажімо так, навіть більше трошки. Сіль хороша, для лікувальної справи вона підходить цілком. Підходить для лікувальної справи. Нам то дали підтвердження вже, що ми можемо дійсно починати будівництво, то в нас вийде, скажімо так. Пан Віктор зауважує, немаловажливим чинником, який впливає на сферу туризму, є дороги. Велика частка подорожуючих саме на автівках. І після поїздок розбитими шляхами бажання повертатися у зону відпочинку відпадає. Але сподіваються, що проблемні питання будуть вирішені. І галузь буде тільки розвиватися. І на сам кінець нашого вечірнього випуску про синоптичну ситуацію в області. Згідно із прогнозами метеорологів, цього тижня знову на нас очікують дощі та грози. Як ідеться на сайті Закарпатського обласного центру із гідрометеорології, прогнозується мінлива хмарність, місцями короткочасні опади. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі вівторка, дізнаєтеся далі. Дороги без ремонту. Коли чекати нове покриття? Резонансна справа. Розгляд триває. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.